Якраз завтрашнє рішення сесії звернення до уряду Верховної Ради, воно повинно бути нашою публічною позицією. Я сподіваюся на підтримку всього депутатського корпусу, тому що ситуація тоді, в той час, коли було ставлене плече міста Кременчуку, забезпечено опалювальний сезон, скажімо так, ми свої зобов'язання виконали певний час, і ми готові віддати підприємство, знову ж таки, в руки держави, так би мовити, для того, щоб вони з цим розібралися, хто кому що винен. Але на даний час ситуація із передачею до Міністерства оборони чи якоїсь іншої структури, яку буде визначати уряд, вона стоїть на паузі з якихось причин. Зрозуміло, що йде війна і зосередження керівників держави, воно десь сконцентровано в напрямку оборони держави, але нам потрібно теж донести до керівництва, що ситуація кричуща і вона потребує втручання. Бо НАТО «Астрейдінг» не декларує тим, що це фінансова їхня оця модель, вони не можуть працювати по-іншому, хоча їм нічого не заважало 2002-2003 рік працювати по, скажімо так, по моделі додаткових угод чи додаткових договорів, потім продовжити до кінця року. Тобто варіант виходу ситуації він існує. Я бачу це тільки в політичному якомусь чи фінансовому тиску на підприємство, на саму Полтавську область.